З 1 січня 2026 року вступають в дію нові правила працевлаштування осіб з інвалідністю. Ці зміни важливі не лише для роботодавців, бухгалтерів, а навіть і для HR-спеціалістів. Що ж змінюється? Раніше ми звітувалися раз на рік, а починаючи з 1 січня 2026 року, це треба буде робити щоквартально. Нові правила діють як для роботодавців комерційних підприємств, так і для державних організацій. Хочу нагадати вам, що якщо у вас від 8 до 25 працівників, то потрібно працевлаштувати одну особу з інвалідністю. Якщо більше 25, то потрібно дотримуватися вимоги 4% від загальної кількості працівників. Починаючи з 1 січня 2026 року, для того, щоб робота особи з інвалідністю, яка у вас працює, враховувалася в норматив, потрібно для такого працівника сплачувати не менше мінімальної заробітної плати. Такий працівник повинен працювати на основному місці роботи. Це означає, що просто прийняти працівника на півставки вже не вийде. Потрібно, щоб людина працювала повний робочий день, якщо це не заборонено для такої особи. Що ж буде, якщо норматив не виконано? Раніше на роботодавців накладалися адміністративно-господарські санкції, а починаючи з нового року потрібно буде сплатити цільовий внесок. Це свого роду компенсація, альтернатива працевлаштуванню такої особи з інвалідністю. Для цього береться середньомісячна заробітна плата за квартал, множиться на 40%, множиться на 3 місяці і на кількість людей з інвалідністю, яких ви мали працевлаштувати. Наприклад, якщо у вас середня заробітна плата за квартал становить 15 тисяч гривень, ви множите це число на 40%, множите на 3 місяці і, так як в нас не вистачає однієї людини з інвалідністю, то множимо на одиницю. Виходить 18 тисяч гривень потрібно за квартал сплатити, тому що ми не працевлаштували людину з інвалідністю і, відповідно, таку суму повинні цільового цього платежу сплатити. Але на сьогоднішній день в нас військовий стан і держава дає нам 50% знижку. Це означає, що нам потрібно сплатити не 18 тисяч гривень, а 9. Ще дуже важлива новина – звітність з працевлаштування осіб з інвалідністю повертається. Зараз цей звіт буде називатися «Звіт про нарахування та сплату цільового внеску». Буде він подаватися щоквартально, через систему пенсійного фонду, строки ж такі, як самі, як в звіті з ЄСВ. За невчасне подання такого звіту або взагалі не подання передбачено штраф 170 гривень. Отже, що я можу порекомендувати? Для того, щоб уникнути штрафних санкцій, вже сьогодні перевірте, будь ласка, середньооблікову кількість працівників, чи треба вам працевлаштовувати людину з інвалідністю, чи не потрібно. Якщо вам потрібно, обов'язково створіть робоче місце для такої особи. У вас має бути спеціально обладнане робоче місце. Всі ці нові зміни створені для того, щоб працевлаштовувати тих людей, які були, наприклад, учасниками бойових дій, отримали інвалідність, які постраждали внаслідок війни. Ми повинні підтримувати таких людей і, відповідно, для того держава внесла ці зміни.